Доброго дня! До вашої уваги лобі номером 239-21. Це штани мікс бренду Крейв. Тут не тільки штани, а також і кофти. Це як іде набір костюм. Матеріал котон та поліестер. Ось така кофточка в сіточку. З капюшоном. Ось так, штани звичайні. І також ще один комплект костюму. Розміри від M до XL. Всього в лоті буде 7 штук. Ось ще, наприклад. Вартість лоту 1930 гривень, а собівартість однієї одиниці всього 276 гривень. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!